Українська протиповітряна оборона за 2 роки війни демонструє свою надвисоку ефективність. Щоденно завдяки різним засобам ураження вдається відбивати ворожі атаки над містами України, здебільшого знищуючи практично всі літаючі об'єкти, які запускає країна-терорист. Одним із найбільш ефективних виявились мобільні вогневі групи, на рахунку яких десятки збитих шахедів та ракет. Уже більш ніж 2 роки Російська Федерація намагається уразити цивільні об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури за допомогою ракет та шахедів. Проте українська армія тримається і збиває ці повітряні цілі. Як працює мобільна вогнева група, сьогодні привідкриємо завісу. Як тільки над країною лунає сигнал повітряної загрози, на варту виходять захисники неба. Мобільна вогнева група за сигналом оперативно виїжджає на необхідну позицію та швидко розгортає комплекс для перехоплення та знищення ворожих об'єктів. Я командир мобільної вогневої групи. Моє безпосереднє завдання – це слідкувати за боєздатністю групи, дисципліною, своєчасного виходу на вогневі рубежі, знаходження та враження цілей. Якими взагалі засобами уражає цілі ваша вогнева група? Наша вогнева група забезпечена ПЗРК, стрілецькою зброєю, канік, браунінг, пушка М-75 є. Ну, і... Які особливості цієї зброї? ПЗРК – це зенітно-ракетний комплекс, він, на мій погляд, найефективніший. Також по шахідах ми працюємо стрілецькою зброєю. Ми намагаємося вражати всі повітряні цілі, але, ще повторюся, найефективніше – це «Стінгер», але по шахідах, повільно летячих цілях, то це браунінги, кулемети крупнокаліберні. І стрілецька зброя також ефективна, якщо так сталося, що ціль зайшла в нашу зону ураження, то ми працюємо всією стрілецькою зброєю. Як ви визначаєте саме, де ціль і як вона рухається, по якій траєкторії? Чи це вже радіолокаційні війська передають вам? Радіолокаційні війська наводять нас, тобто вони нас попереджають заздалегідь, щоб у нас був час підготуватися для ураженої цілі, а потім нічого складного, це звукове, акустичне і візуальне спостереження. Тобто ми ведемо спостереження за сектором своєї відповідальності. Як тільки ми бачимо якусь ціль, чуємо та бачимо, ми спрямовуємо зброю в тому напрямку і намагаємося її вразити і в напрямку навдогін, і на зустрічному напрямку. Розрахунок ЗКУ-1. Спостерігаємо за простором неба, знищуємо ворожу ціль. БПЛА. Є такі шахеди і ракети, все є. Кілометр 100 захоплювали ціль, 800 метрів захоплювали. Більше 1000 метрів захоплюємо ціль і знищуємо. Набої для нічної стрільби, для дневної стрільби. Заряджається БЗТ, бронебойний трасирующий зажигательний, і Б-32, це чисто бронебойний. Знищує, запалює, все красиво працює. Кариматорний приціл по наземних цілях до 1,5 кілометра, по воздушних цілях до 1200. Якщо придивитися, тут є затемнене стіколочко для того, коли сонце сильно ярке, ми його вмінчаємо. І коли заглянете сюди, ми виставляємо дальність. Поділки 400, 600,
тисячах. До 1100, 1200 враження йде. Відпрацював. Азимутальне коло необхідне для того, щоб правильно виявити ціль. Коли ми отримуємо команду, наприклад, що летить з азимуту 30 курсом, наприклад, на 90 чи на 120, от ми зразу орієнтуємося і, відповідно, помічник або водій дає команду стрілку, куди йому і як направити, де брати ціль і куди, відповідно, далі, як вести і виявляти за допомогою цього азимутального кола. Світить двома прожекторами нічний час доби, щоб виявити в повітрі цілі. Запасний акумулятор, якщо у нас цей розрядиться, ми замінюємо і далі ведемо спостереження в нічний час доби. Чи важче вночі чи вдень виявляти цілі? Ну, вдень нам набагато легше, а вночі вже чуєш, де акустично і направляєш і ловиш візуально контакт із ворогом. Швидкість тут грає величезну роль, адже саме від роботи цих хлопців залежить безпека українців. Ми чуємо, у ранкових звітах силами ППО було знищено ворожі цілі, а за цим стоїть величезний професіоналізм оборонців. Розкажіть, з якою зброєю ви працюєте? Канік Браунінг 12.7 калібр. В основному працюємо по повітряним цілям. А які цілі ви збиваєте? Шахет 136-131. Яка дальність? 2 кілометри, приблизно. То за 2 кілометри ви вражаєте цю ціль. А як відбувається весь процес? От ви виїхали, ви знаєте, що... Мобільна група виїжджає на позицію, заряджаємося, калібр 12.7, зводимо і шукаємо ціль у повітрі. Як відшукуємо? Навідник дає тепловізором, трасером нам указання, і ми потім по ньому працювати. Працюємо на поупередження, так як ціль рухається, нам потрібно працювати на опередження, щоб вразити ціль. Тобто ви не за нею йдете, а перед нею? Перед нею, це якщо вона йде у нас. А які складнощі взагалі в роботі з повітряними цілями? Як, можливо, якісь росіяни намагаються зараз на ну, вони вдосконалюють з кожним разом. Вже в Сахет 136, там посилена боєголовка 90 кг. Чому це важче тоді з ними? Ну, з ними не важче працювати, просто вони більше враження наносять нам. Твої задачі безпосередньо в команді мобільної вогневої групи? Основна моя задача – прибути на місце, ну, на місце виїзду. Відзначити північ, південь, захід, схід, виявити акустично, по можливості візуально, виявляю акустично, веду пошук, передаю на вогневу групу азімут, дальність. Приходить повідомлення, азімут, дальність. Ми вже приблизно знаємо, скуди буде йти дальність, ну, ціль. І приблизно там вистріли, стали, там і туди чекаємо. Акустично почув, чую акустично, ціль, там, визначаю тип цілі, передаю на вогневу групу. Перше вночі дуже тяжко, треба ну, почути одне, треба ще піймати фонарем, щоб вогнева група бачила, куди вести. То ви очі вогневої групи? Так, було, так.
Тактика росіян, вони також навчаються, вони бачать, де в нас виходить вражати цілі, вони намагаються міняти маршрути проходження, ми також маневруємо. Вони спочатку йшли на низьких висотах, зараз спостерігається, вони піднімаються трохи вище, щоб ускладнити нам роботу, але поки що ми справляємося з цією задачею. Отак, як ви помічаєте, які основні в них цілі? Вони дійсно намагаються прям цілеспрямовано цілити по інфраструктурі, по житлових кварталах, чи це більше випадковість? Ціль в них завжди міняються. Те, що мені доводиться спостерігати, то вони атака від атаки відрізняється тим, що подекуди атака спрямована на як терористична атака, тобто, щоб вразити там цивільні цілі. Деякі атаки цілеспрямовано на об'єкти критичної інфраструктури направлені. Тому роботи в нас поки що вистачає. Це мобільний командний пункт, який дозволяє налагодити зв'язок з командним центром, який нас попереджає про заходження нашої зони відповідальності повітряних цілей. Також він допомагає нам працювати з моїми мобільними вогневими групами, тому що вони можуть бути розосереджені на достатній відстані, щоб покрити максимальний простір зони відповідальності. Тому це посилювачі, це інтернет, це те, що допомагає нам ефективно працювати і отримувати корисну для нас інформацію. Можете згадати якісь найуспішніші операції вашої мобільно-вогневої групи? Найуспішніша інформація це була на початку. Розташували на маршрутах проходу повітряних цілей. Це були переважно крилаті ракети. На початку ми працювали в тих коридорах і достатньо ефективно вийшло вражати цілі. Це підтверджується кількістю збитих цілей.